Так, доброго дня. Приймальня. Горвідділ. О! Двері закриті. Ну, там далі відключили. Більшість депутатська принесли зареєструвати наші вчорашні напрацювання 122-ї сесії. Ворог відділ повинен зареєструвати, їх нема нікого. Хіба обід зараз? Ні, а там а інші то не ваші? Там, ні, ще якийсь ворог відділ. Не обідні і перервані? Ні, ще ні. Зараз пів на першу тільки. А може вони захворіли? Не знаю. Давайте узнаємо у секретаря міської ради спочатку. Нема секретаря. Бувшо я дав. І нема нікого. Доброго дня, шановні. Доброго дня. Ми хочемо зараз зареєструвати наші напрацювання, наші звернення, наші рішення від більшості депутатів. Будь ласка, зареєструйте. Орг відділ відсутній. Да, ну, ми двері закриті. Просто надо ставлення, робіть якесь... Що я вам зареєструю? Ну, тут ви розпишете. Мені, ні, мені поставили, щоб було... сам супроводительний лист. Ні. Кому голові ЦПУ депутатів Смоленської міської ради? Оригінал. Надаю вам оригінал. Рішень. А в мене копія. Ми зараз тим. Зараз. Рішень. 122-ї сесії. Так, вони пронумеровані. Так. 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 Це ваша копія, так. Це рукопис. І тут розпишіться нам. І поставте вхідний. А що там коло стоїть? Сирота. Ого, ніхіна святі. Віднім хвилин. Буду ведем його до білок. Що, нема нікого? Хто такий? Нема. Де ж міський голова? Бюджет є. О, доброго дня, шановні. Радий вас бачити. Доброго дня. Ви заступник? Так. Голови. Так. Та де голова? Тобто скоро я уїхала. 210 на 140. Мені тільки що скоро. 210. А ми вже в курсі. Це у вас? Нам сказали 230. Ми дуже... Ну, я говорю, ви сказали полежати на дивані час. Приймав лікарство. Говорите. Ми за вас дуже чи міський голова в місті? А в чому проблема? Ми хотіли його бачити, депутати. Будь ласка. Побачити, а що? Він не ховається ніколи. Та ніхто не каже, що він ховається. Ми хотіли побачити, поспілкуватися, показати йому документи деякі. А секретар? Що? Секретарі чи не покажеш? Якому? Ну, нема нікого. Так нема секретаря в нас. Він зачинився. В смислі? Ну, зачинився. Федоренко? А Федоренко хіба секретар? Нема. Ми вчора... Вчорашнього дня його вже нема. Вчора ми постановили, що він не секретар, більшість депутатів. Я не втручався ні в коли депутатські проблеми. Ви вирішуєте економічні питання, розквіт міста, розквіт. Так. Я знаю. Поэтому. Я... Документи які, посмотрите? Ні, не ви, голова. Голова буде. Вони офіційно на нас дані. Та не переживайте, Ольга Петровна. Все гаразд. Міський голова буде після обіду, я так розумію. Він поїхав, там телебачення на Семашко. Є проблеми, і він від'їхав, мабуть, буде. Будь ласка, я вам скажу, приїде, на чому проблема? Та проблеми нема ніякої. Проблеми всі можна вирішити в законному руслі, як ми говоримо. От ми і вирішимо ці проблеми в законному руслі. А кое-хто нам намагається ставити палки в колеса. Не знаєш, як
поступать, поступай по закону. Да, я чу, у вас есть свое видение этого вопроса. Вы, как никто, місцеві, будь ласка, вирішуйте. А кто у нас теперь есть не секретарь Федоренко? Кто? А не секрет. Кто будет секретарем? Ну, есть кандидат? Или место будет без секретаря? Давайте вирішимо. Може, голова внесе пропозицію. Ми підтримуємо. Ми згодні. Чому б і ні? Він вважає Федоренка, то будемо Федоренка обирати. Однозначно. Да. Будь ласка. У голови є право. Чому ми це ми зараз хочемо з ним поспілкуватися, зв'язатися? Оця тема нас дуже турбує. Місце зараз знаходиться без секретаря міської ради. Нема. От хай голова прийде зараз сюди і будемо з ними спілкуватися, може він надасть нам кандидатуру, яка задовольнить всі сторони. Ви можете точно так зробити. Телефон на зарядку. Та ми дзвонимо. Та позвоніть, пожалуйста, в чому проблема? Ну, все ж набирають, набирають. Діло в тому, Робота з депутата заключається в тому, що нет сейчас секретаря. Ви були повинні, мабуть, якось люди делегувати ці повноваження. Делегували. Ну, будь ласка, хай він займається. Міський голова має внести пропозицію, якщо ні, да? Секретаря. А ми це будемо робити при свідках, щоб нас не звинуватили в якоїсь однобокості. Це ж з ваших слов ви кажете, що нема секретаря. Чому це наші слова? Ну ви мені кажете, що постанови з рішення, більшості депутатів. Мені це ніхто не казав. Я це документів не читав, ну, так рішення ми не бачив. Тому... Так, кажіть, будь ласка, а де працівники оргвідділу? Хто за них відповідає? Секретар? Ну, не знаю, ви в кабінеті міського голови. Я думаю, кабінет... що він замість себе оставив тимчасово вас. Ні. Есть у вас секретарь? Сняли его? Решайте. У вас 36 человек. Дай Бог вам всем здоровья. Голова нам потрібен зараз. Буде голова після обіду.